Пане Іване, читали ми ось такі прекрасні новини з території країни-агресорки про те, що літаки падають, літаки знищуються. І давайте все ж таки розпочнемо з того, що у ніч на суботу 27 липня та вранці жителі російського міста Рязань повідомляли, що лунали потужні вибухи. На підльоті до військового аеродрому Дягилєва та нафтопереробного заводу збивали дрони. Про це повідомляло видання «Астра», телеграм-канал точніше, посилаючись на відомості жителів. І у мережі також з'являлися кадри, які підтверджують факт дронового удару по Рязані. Враховуючи, що на аеродром Дягильова сіли три борти Ту-22М3 та один Ту-95МС після останнього виліту 25 липня, ми могли припускати, що саме ці літаки були ціллю удару. І після цього, після цієї новини, вже з'явилося повідомлення, що дійсно було пошкоджено літак винищувач Ту-22М3. Пане Іване, як би ви оцінили роботу наших спецслужб і втрата Ту-22М3 чергова для росіян, наскільки вона є болючою і репутаційно, і з військової точки зору? Наша робота стає вже систематичною, стабільною, невідворотною. І я приблизно можу уявити собі, як зараз починає нарешті думати від страху, звичайно, змушений думати, і це панічні думки зараз, кожен працівник, співробітник російського військового об'єкту, а передусім аеродрома, про своє майбутнє і завтрашній день в радіусі, який розташований до 2000 кілометрів від України. Ми бачимо, що попри російську пропаганду, яка обов'язково скаже, що всі безпілотники збиті і ми зазнали в кращому разі, там де вони вже просто кричущу, гостющу правду вже дадуть, вони скажуть, мінімальних втрат зазнали, і це буває вкрай рідко. Разом з тим, судячи за тим, як горить, що горить, скільки горить, після того аналізуючи дані космічної зйомки, які у нас обов'язково з'являються, ми розуміємо, де є правда, що саме згоріло, і по тому, що на російських територіях зараз все частіше не стає то світла, то газу, то води немає, і то ми розуміємо, що все-таки росіяни почали відчувати наслідки тієї війни, які розпочав Путін. Отже, ми робимо свою роботу. Ця робота стала вже звичною і для нас, і для російського окупанта. Він вже розуміє, що так прилетить, так невідворотне буде покарання. І схоже на те, що починають вже потрошку панікувати, бо відводячи все далі і далі від українських кордонів свої літаки, вони зрештою починають розуміти, що, напевно, що ця війна трошки не те, на що вони розраховували, і обходиться їм значно дорожче. Те, що падають літаки, я б не став, знаєте, зневажливо ставитися до інформації, що це технічні неполадки. І, скоріш за все, в даному разі, при всьому тому, що вони, забрехавшись, обдурили самі себе, але саме технічні неполадки, будемо говорити так російською термінологією, да, технічні несправності, які з'являтимуться все далі, чим далі, тим більше в російських літаків, в тому числі в їх найсучасніших версіях, далі будуть головною причиною, чому ці літаки не можуть виконувати свої функції або просто падають і нищаться ще до того, як їх достане справедлива рука української протиповітряної оборони чи українських літаків F-16. Чому так стається? Тому що дива не відбувається. Так само, як для цивільної авіації, яка на 30% на сьогоднішній день вже, і ця динаміка з кожним днем погіршується, вже знищена. Знищена не в результаті українських ударів, а в результаті того, що вони не мають можливість відновити свій флот. Тому що навіть роблячи із трьох літаків два, із трьох один, вони вже закінчуються основні запчастини, які є важливими для того, щоб той один літав. Те саме стосується, тут дива немає, стосується те саме і військової авіації. Су-34, Су-35, літаки Іл-76, які є на Росії, літаки Ту, вони так само потребують модернізації, заміни тих частин, які значною мірою були імпортовані з інших країн світу. Зараз у них такої можливості немає, і тому так, саме оті неполадки російські
несправності, вони будуть чим далі, тим більше причиною до того, що ці літаки не матимуть можливість виконувати свої функції. Пане Іване, я ж нагадаю, що через технічну несправність, як кажуть росіяни, і декілька днів тому російський військовий гелікоптер, пам'ятаєте, Мі-28, розбився у Жиздринському районі Калузької області у четвер, 25 липня. Тоді повідомляли, що на місці аварії працювала оперативна група, рятувальники, і ось ці пілоти, точніше екіпаж вертольота, загинув. І зараз ми бачимо, що впав літак Су-34 під Волгоградом також через технічну несправність. Знову ж таки, підсумовуючи ваші слова, це все дія частково і санкцій, які накладаються на територію країни-агресорки, тому що вони не можуть закуповувати ті чи інші деталі, ремонтувати свою техніку через ось такі наслідки їх дій, наслідки їх повномасштабного вторгнення в нашу країну. Абсолютно вірно. Низка чинників, які ми в тому числі створюємо своєю роботою, які створюють наші партнери, вони таки впливають на ті ситуації, які на сьогоднішній день формуються в російському військово-промисловому комплексі. Так, це комплексні заходи. Так, ми знищуємо їх підприємства, на яких виготовляються такі необхідні для підтримки техніки, запчастини, складові елементи. Так, ми знищуємо аеродроми, на яких знаходяться в тому числі ті літаки, які б могли стати донорами для інших літаків, і вони вже самі не літають, але ми їх добуваємо на тих аеродромах. Так, вони не мають через низку санкцій можливість отримати вчасно і в достатній кількості, або взагалі не мають можливість отримати, навіть використовуючи чорні сірі схеми, ті запчастини, які їм потрібні для того, щоб поставити на крило авіацію чи на колеса, на гусениці, інші види техніки. І комплекс цих заходів, зрештою, призводить до того, що росіяни не матимуть перспективи в майбутньому, а ті можливості, які у них на сьогоднішній день ще є, вони будуть з кожним днем танути. Пане Іване, пропоную поговорити ще про ту авіацію, яка до нас має надійти, про літаки F-16. Ми вже про них говоримо дуже і дуже довго. Як каже військовий експерт Роман Світан, певно, що ці літаки до нас йдуть пішки, тому що дуже довго немає поки на території нашої країни цих літаків. Посол України в США Оксана Маркарова заявила, що літаки F-16 будуть залучені на поле бою на війні в Україні вже цього року. І наразі українська дипломатія у Сполучених Штатах Америки працює над збільшенням кількості підготовки пілотів, персоналу. І раніше, пам'ятаємо, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомляв, що за графіком західні винищувачі попередньо повинні з'явитися в небі України всередині літа. Літо потроху закінчується. На вашу думку, чому поставки винищувачів настільки розтягнулися в часі? Проблема в чому? Все ж таки, проблема в підготовці пілотів, персоналу? Чи все ж таки тут політичні є якісь моменти, про які нам не говорять? Справді, цей серіал надзвичайно затягнувся. Справді, слова, які прозвучали від посла України в Сполучених Штатів Америки, вони додали неприємного присмаку. Я сподіваюся, що все-таки ми матимемо можливість побачити їх раніше, ніж до кінця цього року, тому що всі ці до кінця цього року ми чули до кінця 2023 року, нагадаю. Після того лунали з вуст не останніх людей, це не були експерти, не дотичні до інформації, це були люди, які безпосередньо були причетні до частини, як мінімум, процедур з підготовки України до передачі Україні F-16. Звучали березень 2024 року, звучала весна 2024 року, після того початок літа звучали саме так, саме цитатами, я говорю зараз, з видатних осіб, включно з керівниками держав, включно з ключовими військовими експертами, очільниками різних військових структур, чи державних, чи міждержавних. Після того йшлося влітку 2024 року, в середині літа, в тому числі, як проміжний етап, і от зараз до кінця літа звучить, і ми почули нову історію, і це не дуже хороша новина. Можливо, вона буде спростована все-таки дійсністю. Але, ще раз повторюся, цей серіал до непристойності затягнувся. Єдине, що може виправдовувати
могло б виправдовувати, коли б ми бачили вкрай активну, систематичну, а ми б її точно бачили. Це не та робота, яка може проводитися непомітно по знищенню російської інфраструктури в радіусі 200-300 кілометрів і більше від контрольованої території України російської інфраструктури, яка б забезпечила чи здатна була потенційно забезпечити роботу російської протиповітряної оборони, системи протиповітряної оборони, в тому числі з літаками. Систематичної роботи великою кількістю засобів наших партнерів ми не бачимо. Через те ми можемо, скільки завгодно, експертно продумувати в деталях, як інженери, знаєте, що б ми зробили і що б, можливо, ще не зробили, якісь ангари, якісь місця там, де передислокації, в одному місці заїхав, в іншому виїхав, якісь злітно-посадкові смуги, про якісь елементи обслуговування цих літаків, елементи навчання наших пілотів, які вже навчалися, перенавчалися і за кордоном, за далеким кордоном, і за близькими кордонами. Ну, це все будуть такі, знаєте, самозаспокоєння. Фактом є те, що F-16 в Україні немає, а вони вкрай потрібні. Пане Іване, продовження теми підготовки пілотів, ось ці подальші поставки та кількість літаків винищувачів також пов'язані з підготовкою, ми розуміємо, льотного складу. І принаймні наразі ситуація не дуже зрозуміла, тому що з одного боку відкрилася тренувальна база в Румунії, туди завозять симулятори. Нідерланди тим часом передають літаки для навчання, але повною мірою центр ще не запрацював. На підготовку потрібно не менше півроку. А якщо туди відправлять пілотів без бойового досвіду, вона може тривати не менше, ніж 9 місяців. Тому тут теж такий довготривалий процес, і все залежить одне від одного. Пане Іване, далі до того, що відбувається на полі бою, російські загарбники, є інформація про те, що окупували село Вовче, Донецька область, це і змогли рушити вперед у Яснобродівці. Ще зафіксовано просування супротивника ворога в районах населених пунктів Жилана і Діброва. Повідомили аналітики Deep State у Telegram. Зазначається в цьому ресурсі, що ворог захопив Вовче. Чи не кожен тиждень, пане Іване, ми бачимо, на жаль, повідомлення про окупацію, захоплення того чи іншого населеного пункту? За вашою оцінкою, якою є зараз ситуація на сході нашої країни, якщо розглядати або ж загально, або якщо ви можете декілька напрямків поділити, це Авдіївський напрямок і Бахмутський? Не слід як недооцінювати те, що робить ворог і ситуацію на фронті, так само і переоцінювати її теж не слід. А в такій подачі, коли ворог захопив низку населених пунктів, просувається, то ця подача є неповною, при тому, що ми не згадуємо про втрати ворога. Ми не згадуємо про те, скільки і скільки часу трималися ці населені пункти, і ми не згадуємо, що ці населені пункти, які в тому числі інколи звучать дуже голосно і дуже тривалий період, як, наприклад, Сотницький козачок на Харківщині звучав якийсь період як успіх російської армії, що ці населені пункти інколи налічують по 2-2,5 десятки мешканців, налічували точніше до початку війни, і потім з них роблять росіяни великі побіди свої на українському фронті, а насправді так, ці просування, як будь-яке просування на один метр, це, звичайно, можемо записати в актив ворога, але ми точно так само можемо записати і в наш актив тим, що це просування далося ворогові ціною величезних втрат. І тому тут питання до кожного українця, скоріше, да, ми розуміємо, що переможцями стають не загиблі, переможцями стають якраз ті, хто виживають. І дуже добре, коли мислення наших воєначальників, в тому числі, полягає в тому, що залишити живими, дати можливість далі воювати і знищувати ворога підрозділам нашим, а територію відвоюємо. Абсолютно несуттєві зараз здобутки ворога, при тому, що вони звучать навіть переліком з 2-3 населених пунктів. Це маленькі дуже населені пункти. І ми розуміємо, що українці стійко тримають оборону практично на всій лінії фронту, за незначним винятком, де ворогові вдається просуватися. Просуватися вдається внаслідок
великої концентрації зусиль саме на цих напрямках, на Покровському напрямку передусім, і ціною величезних втрат. Ми бачимо втрати, в тому числі в техніці, ми бачимо втрати, в тому числі в тому стандарті бойових операцій, які властиві, скоріше за все, бойовим операціям 80-літньої давності, коли вони могли бути успішними, і на сьогоднішній день продемонстрували свою абсолютну неспроможність. Це наступи великими колонами, і вони час від часу, знову черговий самодур російський, в офіцерю совєтське кидає, як полководець Жуков на білом коні, кидає вперед знищувати цілі колони танків, бронетранспортерів і сотні живої сили. Тому ми бачимо всі ці речі зараз на українсько-російському фронті. В депресивному форматі точно не слід це оцінювати, але зрозуміло, що ситуація складна і дуже складна зараз. І в форматі дуже складної і складної ситуації ми вже працюємо не один місяць і навіть, треба сказати, не один рік. Що стосується ворога, у нього не змінилися цілі і плани, цілі тактичні, невеликі цілі. Він зараз після Харківської операції не наважується формулювати якісь величезні масштабні перспективи і сценарії на зразок того, що розширимо вдвічі лінію фронту, будемо атакувати по всій території прикордоння українського, так як він це говорив про Харківську операцію, продовженням якої мала стати операція по прикордонню Сумської і Чернігівської області. Він зараз сконцентрувався в напрямку на Часів-Яр і на Покровськ з намірами перерізати ту трасу, яка є серйозним логістичним ланцюжком для постачання українських сил оборони. Ми це усвідомлюємо, він це розуміє, він рветься, вони не шкодують сили засобів. Чому? Тому що на сьогоднішній день українці не мають достатньо сили засобів для того, щоб ефективно стримувати зі 100% ефективністю і відкидати ворога, головне відкидати ворога від завойованих позицій. Чому? Бо недостатня кількість, як бачимо, все-таки темпи, в яких йдуть снаряди за чеською ініціативою, американські снаряди, недостатня зараз. Ворог використовує вікно можливостей, пов'язане в тому числі з відсутністю авіації української. І тут зрозуміло, що як тільки змінюються ці обставини, ворогові доведеться перейти в оборону, в глуху оборону, а можливо, і ми матимемо успіх в контрнаступальних діях. Пане Іване, також надскладна ситуація на півдні нашої країни. Залишається село Кринки на лівбережжі Дніпра. В Херсонській області практично повністю знищено. Проте Сили оборони України продовжують бойові завдання неподалік цього населеного пункту. І на островах у цьому районі, розповів речник оперативного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій, передає Радіо Свобода. На вашу думку, пане Іване, наскільки важко наразі утримувати позиції на островах в дельті Дніпра? Адже якщо говорити про острів Нестрига, то російські диверсанти могли раніше припливати на острів з мінометами, аби потім обстрілювати населені пункти, або що окупанти могли намагатися заходити в тил ближче до українських позицій, вести розвідку, ну і провозити інші види зброї, у тому числі і артилерію, якою вони обстрілюють мирних мешканців і позиції наших військових. Надзвичайно, важко тримати ці позиції. Зрозуміло, що війна не є легкою справою, в тому числі в нижній течії Дніпра на Херсонщині. Ми розуміємо, що острови – це переважно та територія, яка не є густонаселеними місцями, де тримати позиції складно, але складно і ворогові. Ви розумієте, що ворог ставить перед собою достатньо часто абсурдні цілі – по контролю над територією, і, звичайно, наші військовослужбовці теж це використовують. Ворог кладе, в тому числі на Херсонщині, великі свої сили для того, щоб спробувати досягнути цих цілей, які не дадуть йому навіть найменших тактичних переваг, а скоріше є елементом інформаційної роботи російського місцевого воєначальника чи генерала для того, щоб можна було прозвітувати до Москви, до Кремля, до Путіна і отримати черговий орден чи медаль за те, що вони в черговий раз заскочили на цей острів. Те, що поклали біля острова сотню
своїх істот, і після того змушені були вийти, то вже нас догіне, де ордени, медалі вже приїхали. Отака приблизно, отакі цілі приблизно росіян. Звичайно, українці так само, маючи можливості, розвідки, вогневого враження, звичайно ж, припиняють будь-які можливості наступу росіян. Нам важливо тримати територію на лівому березі, тому що цей плацдарм, який є контрольованою українською територією, він за сприятливих умов і обставин, за тих обставин, при яких у нас буде авіація зверху, яка буде прикривати наземні операції, при тому, що у нас буде достатньо засобів для того, щоб знищувати і тримати ворога на відстані. Засоби вогневого ураження артилерійських, цей плацдарм, контрольований плацдарм, зможе перетворитися в ударний плацдарм, на який можна буде відпрацьовувати, в тому числі технікою, і розширювати далі, визволяючи українські населені пункти і українські території на лівому березі Дніпра. Тому українці тримаються і тримають лівий берег Дніпра під нашим контролем і знищують там ворога. Пане Іване, також хочеться тут згадати про Запорізький напрямок, тому що російські війська, зіткнувшись із великими втратами під час боїв у Донецькій області, не можуть створити ударний кулак на Запоріжжі, заявив про це радник міського голови Маріуполя Петро Андрущенко, і він розповів, що росіяни продовжують перекидати війська в Запорізьку область, але вже цього тижня спостерігалося зменшення цих обсягів. Чи можемо ми припускати, що Росія не встигає заміщати втрати, і це, в принципі, ускладнює їхні плани сформування угрупування для нової спроби наступу на Запорізькому напрямку? Ми це бачимо періодично, і це підтвердження не лише опосередковане, яке ви зараз сказали. Ми це бачимо із прямих джерел, того, що Росія несе втрати більше, ніж здатна мобілізаційними засобами, які є в її розпорядженні, зараз поновити, чи навіть не в тих, які є в їх розпорядженні, які вона на сьогоднішній день використовує. Так, періодично ми завдаємо більш суттєвих ударів Росії, вона не здатна поповнити свої ресурси, резерви. Але разом з тим, ставлячи перед собою різні завдання, вони передислоковують свої підрозділи з однієї ділянки фронту на іншу, намагаються таким чином інтенсифікувати бойові дії в одному чи в іншому місці, промацуючи українську оборону. Їм це вдається важкою ціною, але на сьогоднішній день вони не шкодують на це ресурсів, генерали не шкодують ресурсів, в тому числі людських ресурсів. І зрештою вони приречені зіштовхнутися ближчим трошки віддаленим часом з тим, що для них стане великим откровенням, тим, що людський ресурс, ресурс живої сили, він теж є вичерпним. І всі ці м'ясні штурми, всі ці передислокації, зміни позицій, які їм видаються звичайною грою в війну з великими втратами, вони мають свої наслідки тоді, коли у них просто не вистачатиме ким воювати. Вони насправді намагаються демонструвати свою здатність до війни на виснаження, війни на широкому фронті, але ми бачимо, що час від часу у них провалюється ця можливість. І, звичайно, провалюється вона завдяки героїчній і мужній роботі українських військових, інколи не сильно підтриманих технічними засобами, яких на сьогоднішній день ще систематично бракує. Пане Іване, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую за цю розмову. Нагадаю, що Іван Варченко, експерт з питань безпеки, був з нами на прямому зв'язку.